Розглядається питання про оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської районної ради Івано-Франківської області та утворення конкурсної комісії з проведення конкурсу. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту передбачено, що з моменту дострокового розірвання строку трудового договору з керівником закладу повної загальної середньої освіти протягом 10 календарних днів засновник оголошує новий конкурс. Ми вже цей термін не витримали в зв'язку з тим, що швидше сесії не було, але мінімальне недотримання, тому що Алла Вікторовна була звільнена в зв'язку з переходом на посаду заступника міського голови 25 січня, і тому відповідно пропонується проект рішення. Оголосити конкурс на заміщення вакантної посади директора Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської районної ради Івано-Франківської області на час виконання основним працівником обов'язків на виборній посаді з 10 лютого 2021 року, тобто завтрашнього дня. Ще раз повторюю, це є тимчасова посада, не постійна, тому що за людиною, яка працює на виборній посаді, зберігається робоче місце на час виконання обов'язків на цій посаді. Другий пункт. Встановити кінцевий термін подачі документів претендентами на заміщення вакантної посади директора Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської районної ради Івано-Франківської області 12 березня 2021 року. Положення нашому прописано від 20 до 30 днів. Відповідно, ми витримуємо 30 днів. Третій пункт. Начальник управління освіти Долинської міської ради організувати проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської районної ради на час виконання основним працівником обов'язків на виборній посаді відповідно до положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти Долинської міської ради, затвердженого рішенням сесії Долинської міської ради від 28 травня 2020 року номер 568/16/2020. Опублікувати оголошення про проведення конкурсу на офіційних вебсайтах Долинської міської ради, управління освіти та Долинського наукового ліцею-інтернату. Четвертий пункт. Створити конкурсну комісію з проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Долинського наукового ліцею-інтернату Долинської районної ради Івано-Франківської області та затвердити її персональний склад. І пропонується персональний склад комісії у додатку. Відповідно до тих пропозицій, які надійшли від засновника, від фракцій, пропозиції включити в комісію Сливчука Тараса Миколайовича, депутат Долинської міської ради від фракції «Свобода» в Долинській міській раді, Шевченко Алла Вікторівна, депутат Долинської міської ради від фракції «Голос» в Долинській міській раді. Від територіального органу центрального органу виконавчої влади забезпечення якості освіти пропонується Кобилянська Світлана Борисівна, завідувач сектору взаємодії з органами місцевого самоврядування, і Лемко Андрій Іванович, завідувач сектору роботи з експертами. Від інститутів громадянського суспільства надійшли пропозиції Мельник Іван Михайлович, голова Долинської районної організації профспілки працівників освіти і науки України, Чернецька Марта Ярославівна, вчитель Долинського наукового ліцею-інтернату, член президії районного комітету Долинської районної організації профспілки працівників освіти і науки України. І від трудового колективу з правом дорадчого голосу Зеленяк Ольга Михайлівна, вчитель Долинського наукового ліцею-інтернату, і Полянська Тамара, член ради спільного прийняття рішень Долинського наукового ліцею-інтернату. Законом і положенням, яке затверджено, визначено, що склад комісії має бути на паритетних засадах. Тобто з кожної сторони однакова кількість членів комісії, що дотримано в даному проєкті рішення. Пропозиції надходили буквально, остання пропозиція надійшла вчора, тому депутатам у планшети ще ці, які названі члени комісії, ще всі не введені. Тільки нам першою подали Державна служба якості освіти. Прошу вибачення депутатів за те, що ми не встигли ввести планшет. Дякую. Так, і п'ятий пункт. Конкурсній комісії забезпечити проведення конкурсу відповідно до положення про конкурс, затверджений рішенням Долинської міської ради від 28 травня 2020 року номер 568/16/2020 і контроль на комісії з питань освіти. Ігор Ярославович Парківчин піднімав руку. Суть в тому, що назва буде змінена з моменту перереєстрації закладу державним реєстратором. Коли ми вже затвердимо новий статут, буде підписано, рішення вступить в дію, ми подамо на реєстрацію. Тоді це вже буде заклад Долинської міської ради. На даний час, коли ми приймаємо це рішення, Долинської районної ради. А скільки часу статут зареєструється? Назва змінюється з моменту прийняття рішення, а державна реєстрація – це буде.
Тобто включити у проект рішення вже змінити там Глинську місцеву? Володимир Степанович, ну, ми зараз не голосуємо то саме, що голосували колись минулого разу. Давайте не робити якихось речей, за які потім буде соромно. Буде державна реєстрація, скільки там, 2-3 дні перереєструють, може навіть і швидше, проблем нема ніяких. Назва нічого зараз не вирішує. Суть. Головне суть. Дякую. Ще, шановні колеги депутати, Ярослав Бакаря. Ви також хотіли, щоб у складі, наприклад, конкурсної комісії був інший член. Ну, аргументуючи свої дії, наприклад, у нас Оксана Мякоч ходить у шкільну раду цієї школи. Ну, мається на увазі з депутатського корпусу Тарас Вивчук. Скажіть, будь ласка, чим аргументуєте ви такі свої дії? Що ви хочете бути у цій конкурсній комісії? У мене аргументація одна. Найперше всього склад комісії утворюється з засновників, в частності, подають пропозиції, подає фракції. Це було озвучено на комісії освітянській. Порадившися з фракцією, ми прийняли рішення про те, що ми маємо бажання мати представника в даній комісії, і ми подали звернення Володимиру Степановичу. Ну, воно якесь є особисте, чи як? Я аргументую свої дії, те, що це є також депутат міської ради і також людина, яка входить безпосередньо у шкільну раду. Ну, найперше всього, у шкільної ради є була можливість запропонувати від трудового колективу закладу, там теж є представник від батьківського комітету. Відповідно, це могла бути людина, яка запропонована як звідти. В мене аргументація одна, це не є моє особисте бажання, я не маю до інтернату ніякого відношення на сьогоднішній день, взагалі ніякого. Але я як представник засновника маю бажання приймати участь в даному комісії. Є пропозиція також внести кандидатуру про розвиток. Якщо Тарас Миколаївич не буде наполягати, логічніше би було людина, яка має відношення до ради батьківських і так далі. Якщо для вас воно не принципово, то тоді джентльменська такий поступок буде зняти свою кандидатуру, запропонувати пані Оксані. Я би так просив, якщо не є. Я думаю, що це був би чоловічий поступок. А хто хоче, хай конкурс буде відкритий, аби, ну, тобто звідси працювати, всі приходьте, хто хоче. Ну, реально, щоб це було прозоро, аби не думали, що якісь нюанси є. Ви розумієте, я за прозорі всі конкурси. Проведення конкурсу передбачає відеозйомку і, відповідно, може бути присутній будь-хто з депутатів, які виявили бажання взяти участь під час конкурсу. Єдине, що не буде мати людина, яка не включена рішенням у склад конкурсної комісії, не буде мати права голосу, а буде присутній під час проведення конкурсу на всіх його етапах, від першого засідання комісії до останнього, без абсолютно ніяких проблем немає. Добре, дякую, Володимир Степанович. Я так розумію, що Тарас Миколаївич наполягає на тому, щоб він залишився в комісії. Та, і не хоче. Питання до депутатів, в принципі, немає. Давайте так, все ж таки, як була пропозиція, я її поставлю на голосування. Зараз ми проголосуємо руками проєкт рішення за основу, а потім пропозиції до складу комісії до голосування. Шановні колеги депутати, ну, насправді, якщо ми зараз проголосуємо ще кандидатуру, це ламає склад комісії. Тому що кожна фракція має право висувати свою кандидатуру. Тому, якщо ми можемо тільки двоє чоловік від фракції, є 8 фракцій насправді, може бути тільки двоє, тому що ми прив'язуємося до центру Державної служби якості освіти. Вони нам дали тільки 2 кандидатів. І тому з кожної представницької сторони може бути не більше 2. Але в освітянській комісії погоджено на Тараса, так? Погоджено Тараса. Шановні колеги, зараз поставимо на голосування, визначайтеся, ніхто не має нічого проти. Ще запитання немає? За основу беремо, а потім голосуємо. Шановні колеги депутати, ставиться на голосування проєкт рішення про оголошення конкурсу економічної вакантної посади директора Долинського наукового ліцею інтернату Долинської районної ради Івано-Франківської області до утворення конкурсної комісії з проведення конкурсу за основу. Хто за, прошу проголосувати.
Прошу, посидіть. Можна. Я знімаю свою кандидатуру. Ну, знаю, питання вважаю. Пані Оксана знімає? Так. Дякую. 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 Шановні колеги, тоді... Там була пропозиція Покіпчина. Ні, не було пропозиції. Тоді, якщо пані Оксана знімає свою кандидатуру, нехай так і буде. Можемо голосувати в цілому. Віктор Іванович, проведіть, будь ласка, голосування. Бакалєв Ярослав. Утримуюсь. Вік Володимир відсутній. Бондарчук Іванна. Так. Гаразд Мирослав. Вийшов. Гаразд Сергій. Утримуюсь. Грушилик Віктор. За. Воромиш Віктор. За. Депутат Богдан. За. Демид Святослав. За. Дупляк Андрій відсутній. Замкович Микола. За. Кондрин Іван. Утримуюсь. Лемгевич Андрій. За. Миїрський Андрій. Утримуюсь. Хмельник Іван. За. Михно Галина. За. Постовий Володимир. За. М'янко Олександр. Утримуюсь. Новіков Віталій. За. Голосецький Максим. За. Голоб'як Тарас. За. Пастух Іван. За. Петренко Юрій. За. Прокіпчин Аліна. За. Покіпчин Ігор. Так. Радухівська Мар'яна. Так. Сабан Михайло. Так. Сливчук Тарас. Так. Смолій Володимир відсутній. Тополя Ольга. Так. Ісяк Віталій. Тривець. Тиріч Василь відсутній. Шевченко Алла. Так. Юрків Зінові. Так. Міський голова Дим Іван Ростарович. Результати голосування за 24, отримало 6, рішення прийнято більшістю. Дякую. Дякую.